Доброго дня, шановні колеги. Перш ніж почати нашу роботу, я повинна запитати у вас відповідно до того положення, в якому ми з вами знаходимося, чи всі знаходяться в безпечних місцях. Чи комусь потрібен час для того, щоб пройти в безпечне місце? Всі в безпечних місцях? Так. Я знаходжусь в безпечному місці. Добре. Тоді починаємо нашу роботу. Шановні члени разової спеціалізованої вченої ради, шановні присутні, відповідно до порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти, наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер 44 12 січня 2022 року, Київському національному університеті наказом від 1 липня спеціалізована вчена рада, право прийняття до розгляду і захисту дисертації. Здобуття ступеня доктора філософії з вами зізнання 17 виробництва та технології за спеціальністю 184 у складі. Голови ради пішітного професора Швагер Наталії Юрівни, професора кафедри охорони праці та цивільних Київського національного університету. Президентів, кандидата технічних наук, доцента Кошнірьова Івана Петровича, декана гірничо-металургійного факультету, доцента кафедри підземної розробки радовищ корисних копалин Київського національного університету. Кандидата технічних наук, доцента Шепеля Олександра Леонідова, доцента кафедри підземної розробки радовищ корисних копалин Київського національного університету. Кандидата технічних наук, нашого наукового співробітника Тищенка Костянтина Степановича, наукового співробітника механічних основ, технології відкритої розробки родовищ Інституту геотехнічної механіки імені Полякова Національної академії наук України. Технічних наук професора Коробійчука Валентина Кацлавовича, професора кафедри гірничих технологій та Сарабаха Державного університету Житомирська політика. На засіданні присутні всі 5 членів ради та здобувач. Виконуючи повну присутність, кворум у нас є, і ми можемо починати наше засідання. Засідання разової спеціалізованої вченої ради оголошується відкрите. На порядку денному захист дисертації Кочетирьова Олексія Васильовича. Зізнання 17, виробництво та спеціальність 174-11. Дисертації. Вдосконалення технологічних засобів управління якістю залізорудної сировини при підземній розробці. Науковий керівник, інший науковий професор, підземної розробки. І здобувачем погоджено. Проведення засідання спеціалізованої вченої ради буде проводитися державною мовою. Зазначу, що здобувачем є всі необхідні документи, відповідно до положення про порядок присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради Криворізького національного університету, присудження ступеня доктора філософії, які відповідають встановленим вимогам. Дисертація. Електронному вигляді, яких висвітлено науковий результат дисертації, є кафедри з пропозиціями щодо кандидатур до складу разової ради, кандидатур на участь у роботі разової спеціалізованої вченої ради, довідки про результати перевірки публікації здобувача передбачуваних кандидатур разової спеціалізованої. Довідка про результати перевірки на академічний плагіат рукопису дисертації. Довідка про виконання освітньо-наукового висновок про наукову новизну. Значення результатів дисертації. Наукової спільноти дані про нашого здобувача.
Циркан Почтарьов Олексій Васильович є здобувачем 3-го освітньо-наукового рівня заочної форми здобуття освіти Юрійського національного університету. Народився 5 січня 1968 року в місті Лісному Свердловської області СРСР. 1985-1991 рік навчався в Московському інституті сталі і сплаві за спеціальністю електрометалургії. У 1994 році закінчив Кошицький технічний університет за спеціальністю економіка металургійного виробництва. У 1991 року до теперішнього часу працював у словацькій фірмі «Ламет» менеджером з купівлі та продажу залізорудної сировини на ринках Західної Європи. У 1994 року є співзасновником та директором словацько-української фірми «Алтрайт Кривий Ріг» у місті Кривий Ріг України. Фірма займається закупівлею залізорудної сировини на ринках України і представляє інтереси словацьких фірм. Жовтня 2020 року стартом кафедри підземної розробки Національного університету. Дисертація, яку я озвучила в такій редакції, затверджена вченою радою Криворізького національного університету 24 листопада 2020 року. Інформацію про прийняття дисертації до розгляду, перегляд дисертації, підписаний електронним підписом здобувача, висновок про наукову назву та практичне значення результатів дисертації, розміщено на офіційному веб-сайті Криворізького національного університету 2024 року. Підбуки офіційних опонентів, писані їх електронними підписами, рецензії рецензентів, прилюднено на офіційному веб-сайті Криворізького національного університету 15 серпня 2024 року. Підбук наукового керівника професора Калінченко Всеволода Олександровича Козатова, відгуку значено, що в процесі виконання дисертаційної роботи Петрук Олексій Васильович досягнув високого рівня наукової звітності, виконав наукову складову освітню наукову праву за спеціальністю 184-15. Чи є ще додати науковому рівнику? Дякую. За результатами доповіді здобувача на засіданні кафедри темної розробки родовищ корисних покликів Національного університету, дисертація Почтирьова Олексія Васильовича «Удосконалення технологічних засобів управління якістю залізорудної сировини темні розробці» завершеною науковою працею, у якій роз'яснено удосконалення технології підземної розробки залізних поруб з метою управління якістю товарної сировини, що має важливе наукове призначення для підвищення ефективності підземних гірничих робіт, включення корисних копалин з нами. Це наукова публікація і результати дисертації. Зокрема, 3 статті у наукових фактах, 5 у виданнях, включених до міжнародних науковометричних баз, на наукових періодичних закупівлях, патент України на корисну модель та міжнародних конференцій. Дисертація здобувача відповідає вимогам наказу МОН України номер 40/01/2017 року та вимог до оформлення дисертації, викладання та глибина подання. Тобто оцінити дисертаційну роботу, завершену наукову працю. Встановлення технологічних засобів залізорудної сировини при підземній розробці, її зміст, висновки та положення, та спеціальності 184 гірництво, вимога порядку присудження ступеня доктора. Чи є запитання у членів Ради щодо тієї інформації, яку я озвучив? Для викладення основних положень дисертації йдеться Почтарьову Олексію Васильовичу роздати до 20 хвилин.
Шановні колеги, вашій увазі представлена дисертаційна робота на тему «Удосконалення технологічних засобів управління якістю залізорудної сировини при підземній розробці». На другому листі представлена мета та ідея роботи. На листі 3 представлені наукові положення, які виносяться на захист. Видобуток залізних руд в Криворізькому залізорудному басейні здійснюється близько 150 років. За збільшення глибини розробки знижуються показники видобутку залізних руд. Серед основних технологічних процесів, які впливають на показники якості видобутої руди, виділяють процес відбійки руди, процес випуску та доставки відбитої руди. Відомо, що заліза вилучається з руди тим швидше, чим менший розмір кусків. Отже, при проєктуванні параметрів буровибухових робіт БВР необхідно знайти так і показники відбійки, які дозволяли б вимогам якості підрібельної руди при відбійці. Серед основних причин неякісного підрібельної руди при БВР можна виділити наступне. Некоректний розрахунок параметрів БВР, викривлення свердловин відносно проєктного контуру, попадання свердловин за контурний простір або пусті породи, недобір свердловин відносно проєктної довжини, неякісна вибухівка. Основною технологічною причиною, яка впливає на якість підрібленої руди, є викривлення свердловин відносно проєктного контуру, іноді з попаданням свердловин в пусті породи. Як показав аналіз виробничої діяльності шахти Криворізька, відхилення напрямку вибухових свердловин може досягати 10-18% від їх довжини, іноді з заходів їх пустих породи. Відбійка пустих порід призводить до зазмічення відбитої руди і зниження вмісту заліза в рудній масі на 2-12%. Таким чином знижуються основні якісні показники видобутої руди, особливо вміст заліза у відбитій рудній масі. Основні закономірності випуску відбитої руди з блоку детально викладено в роботах Безуха, Калініченка, Коржа, Малахова, Петренка, Ступника та інших. Відомо, що втрати відбитої руди обумовлені, як правило, її розташуванням в малорухової зони лежачого блоку покладів. Основні способи випуску руди з малорухомої мертвої зони лежачого боку покладу представлені на листі 4. Відомо, що максимальне вилучення заліза з руди відбувається при розмірах кусків в межах від 6-10 мм до 50-80 мм. Безумовно, досягти такі показники фрагментації, виключені за рахунок виборовибухових робіт, практично неможливо, да й взагалі недоцільно. Тому при проєктуванні буровибухових робіт необхідно визначити оптимальні показники відбійки, які дозволяли б вимогам не тільки до якості підрібнення руди при відбійці, а й вимогам зниження собівартості БВР по блоку. Викривлення свердловин змінює параметри БВР, особливо величину лінії найменшого опору ЛНО та відстань між кінцями глибоких свердловин. Відстань між кінцями сусідніх свердловин може збільшитися, що приведе до виходу негабаритних кусків видобутої руди. Зменшитися, що приведе до додаткового виходу дробної пиловатої фракції, що таке ще недоцільним. Виконані дослідження дозволили виявити основні закономірності викривлення глибоких свердловин. Ліст 5. По-перше, величина викривлення свердловин залежить від довжини пробурених свердловин. По-друге, величина викривлення свердловин залежить від діаметра глибоких свердловин. По-третє, величина та напрямок викривлення свердловин залежить від кута забурювання глибоких свердловин відносно шарів руди. Для аналізу фактичного стану БВР, а саме проблеми викривлення свердловин при розбурюванні віал глибоких свердловин, було досліджено схеми відбійки руди глибокими свердловинами на шахті Криворізька КЗРК. Ліст 6. На лісті 7 представлено результати дослідження відхилення свердловин від проєктного контуру для першого віала глибоких свердловин з максимальною довжиною. На лісті 8 представлені результати досліджень свердловин, які
булі виборені згідно проєкту 2.22. На лісті 9 представлені величини максимального відхилення свердловин від проєктного контуру Дельта-Л. Визначивши величину максимального відхилення свердловин від проєктного контуру, ми можемо побудувати фактичну вісь свердловини. Ліст 10. Отже, при розрахунку параметрів БВР для зменшення виходу негабаритних кусків руди до діаметра середнього куска відбитої руди, відстань між свердловинами доцільно зменшити на величину максимального відхилення свердловин Дельта-Л від проєктного контуру. Ліст 11. Таким чином доведено перше наукове положення, згідно з яким при відпрацюванні шароватих покладів багатих залізних руд якість відбійці залежить від відстані між кінцями глибоких свердловин, яку доцільно зменшити на величину інтегрального показника величини максимального відхилення свердловин від проєктного контуру Дельта-Л, який знаходиться в поліомально-ступневій залежності від довжини свердловини та кута перетину свердловину шару руди в покладі. І при кутах перетину від 65 до 25 градусів дозволяє зменшити відстань між кінцями свердловини на 7-15%. При цьому діаметр середнього куска відбитої руди зменшується на 16-18%. А вихідні габаритні кусків руди знижуються в середньому на 68-71%. Як відомо, якість відбитої руди залежить від обсягу компенсаційного простору. Чим більше компенсаційний простір, тим більше кількість чистої незасміченої руди буде видобута з блоку. На лісті 12 представлена удосконалена нами шатрова форма компенсаційної камери, яка має вигляд високої трикутної призми. На відміну від відомої шатрової форми, ми пропонуємо формувати трикутну компенсаційну камеру на всю висоту панелі. Маючи збільшений об'єм, така шатрова компенсаційна камера дозволяє видобути на 16-20% більше чистої руди природної якості у порівнянні з класичною вертикальною компенсаційною камерою. Важливим фактором підвищення показників видобутку руди є зменшення її втрат на лежачому боці покладу. Ліст 13. Для випуску руди з малорухомого мертвої зони лежачого блоку покладу проходять додаткові підповерхи з улавлюючими воронками. Недоліком даної технології є високі матеріальні витрати на проходку додаткових підповерхових улавлюючих виробок та доволі значні залишкові втрати. Для визначення рівня залишкових втрат руди нами були виконані лабораторні дослідження для покладів з різними кутами падіння. Ліст 14. На лісті 15 представлені результати моделювання випуску руди. Встановлено, що проєктування додаткових уловлюючих горизонтів дозволяє знизити втрати видобутої руди на лежачому боці покладу в середньому на 65-80%. Однак близько 20-35% видобутої руди залишається на лежачому боці покладу, незважаючи на значні додаткові витрати на проходку уловлюючих підповерхів. Для ліквідації вказаних недоліків нами запропонована технологія видобутку руди з малорухомої мертвої зони лежачого боку покладу, яка отримала назву «Випуск руди через блокові уловлюючі воронки». Ліст 16. На лісті 17 представлена технологія випуску руди з лежачого боку покладу за рахунок формування за допомогою шпурів блокових уловлюючих воронок, які вибурюються з рудозвалочного підняття. На лісті 18 представлені результати моделювання випуску руди запропонованої технології через блокові уловлюючі воронки. На лісті 19 представлено графік залежності втрат видобутої руди в мертвій зоні лежачого боку покладу при застосуванні класичної та рекомендованої технології випуску відбитої руди з мертвої зони лежачого боку покладу через блокові уловлюючі воронки. Методика визначення втрат видобутої руди в мертвій зоні лежачого боку покладу в залежності від кута падіння та потужності рудного покладу для технології з формуванням блокових уловлюючих воронок представлена на лісті 20.
За результатами виконаних досліджень встановлено, що втрати відбитої руди на лежачому боці покладу для рекомендованої технології випуску руди смертної зони лежачого покладу через блокові уловлювачі воронки знизилася в середньому в півтора в порівнянні з існуючими технологіями. Ліст 21. Таким чином доведено друге наукове положення, згідно з яким якість вилучених з очисних блоків руди підвищується за рахунок зниження її втрат в мертвій зоні лежачого боку покладу при формуванні блокових уловлювачів воронок на 5,4 0,6% у порівнянні з класичною технологією проведення додаткових уловлювачів горизонтів і знаходиться в поліомально-логарифмічній залежності від кута падіння і потужності рудного покладу, що дозволяє зменшити витрати на проходку виробок додаткових уловлювачів горизонтів в середньому на 26-31%. На сьогодні найбільш прогресивним способом випуску і доставки видобутої руди із очисних блоків є технології з застосуванням самохідно-навантажувально-доставочних машин НДМ. Серед основних варіантів найбільш перспективними є технології, представлені на лісті 22. Головним недоліком таких схем є неповнота навантаження ковша машини при занурюванні його під кутом до навалу руди. Окрім того, збільшується навантаження на один з боків машини, що викликає відповідні негативні трансформації конструкції НДМ. На лісті 23 з метою ліквідації вказаних недоліків нами розроблена та запатентована конструкція дніща блоку з фронтальним навантаженням руди при зануренні ковша НДМ під кутом 90 градусів до навалу. На лісті 24 представлені варіанти конструкції дніща блоку з фронтальним навантаженням руди самоходно навантажувальну доставочну машину при різних потужностях. На лісті 25 та лісті 26 представлено варіанти розроблених технологій, які є поєднанням окремих технологічних рішень та засобів єдину новітну високоефективну технологію, яка дозволяє управляти якістю залізорудної сировини в процесі її видобутку при підземній розробці залізорудних родовищ. На лісті 27 представлені порівняльні техніко-економічні показники по базовій та запропонованій нами технології. Загальні висновки. Дисертація закінчена науково-прикладною роботою, у якій шляхом встановлення закономірності впливу технології випойки, відбійки та випуску руди на якість залізорудної сировини при застосуванні самохідної навантажувальної доставочної техніки розв'язана важлива науково-технічна задача теоретичного, експериментального та практичного обґрунтування ефективних технологічних засобів очисного виймання залізних руд підземним способом, які забезпечують підвищення якості товарної сировини та її відповідності сучасним вимогам вітчизняних та закордонних металургійних підприємств. Основні наукові та практичні результати роботи. На основі виконаного аналізу встановлено, що відпрацювання залізорудних родовищ підземним способом в Україні здійснюється з втратами і засміченням руди на рівні 14, 20 і 10, 16% відповідно. Якість залізорудної сировини є основним показником, який забезпечує її конкурентоспроможність на ринках. Якість залізорудної продукції формується в процесі видобутку рудної маси і її переробки в товарну продукцію. Виконаний аналіз дозволив встановити, що залізо відновляється з руди тим швидше чи менше розмір кусків. В той же час наявність дрібної пиловатої фракції призводить до злежування руди і погіршення газопроникності. Встановлено, що максимальний розмір куска руди доцільно приймати рівнем 50-80 мм, а мінімальний 6-10 мм. Проведений аналіз дозволив визначити, що якість відбитої руди доцільно розглядати як об'єднання кількох взаємозалежних і взаємовпливових поняттів якості, а саме, по-перше, це поняття якості відбійки або фрагментації відбитої руди. По-друге, це поняття якості вилученої рудної маси з урахуванням втрат до розбоження засмічення відбитої руди пустими породами при її випуску із очисних блоків. По-третє, це поняття якості
як критерію змісту заліза у руди, яка постачається металургійним підприємствам. Встановлено, що якість фрагментації руди вибухом залежить від величини відхилення свердловин відносно проєктного контуру. Уперше встановлено, що при відпрацюванні шароваток покладів багатих залізних руд якість відбійки залежить від відстані між кінцями глибоких свердловин, як доцільно зменшити на величину інтегрального показника величини максимального відхилення свердловин від проєктного контуру дельта L, який знаходиться в поліаміально-ступеневій залежності від довжини свердловини та кута перетину свердловинного шару руди в покладі і при кутах перетину від 65 до 25 градусів і дозволяє зменшити відстань між кінцями свердловин на 7-15%. При цьому діаметр середнього куска відбити руди зменшується на 16%, а вихідні габаритні куски руди знижуються в середньому на 68-71%. Враховуючи виконане дослідження, визначено коефіцієнт інтерації відхилення її свердловини від проєктного контуру. Встановлено, що якість відбитої руди залежить від обсягу і форми компенсаційного простору. На основі виконаних досліджень запропонована шатрова форма компенсаційної камери, яка має вигляд високої трикутної призми. Встановлено, що маючи збільшений на 16% об'єм компенсації, рекомендована шатрова компенсаційна камера має стійкість, яка не поступається в вертикальній компенсаційній камері, а в деяких елементах і перевищує її, а значить в цілому має більш високу надійність, ніж класична вертикальна компенсаційна камера. Для зменшення втрат руди на лежачому боці покладу запропонована технологія видобутку руди з малорухомої мертвої зони лежачого боку, яка отримала назву «Випуск через блокові оловлюючі воронки». Вперше встановлено, що втрати відбитої руди на лежачому боку покладу для рекомендованої технології видобутку руди з мертвої зони лежачого боку покладу через блокові оловлюючі воронки знизилися у середньому з 15,6 до 9,4% при кутах падіння відповідно від 40 до 60 градусів. Так і показники є нижчими на 4,5 і 0,6% у порівнянні з попередніми результатами при застосуванні додаткових оловлюючих горизонтів і є задовольними показниками для розгляданих складних умов залягання рудних покладів. Для підвищення ефективності випуску та доставки руди запропоновані новітні конструкції дніжчя блоку з випускними траншеями та фронтальним навантаженням руди при зануріванні ковша НДМ під кутом 90 градусів до навалу. Запропонована методика розрахунку обсягу навантажування ніж в залежності від основних технологічних параметрів. Запропонована технологія забезпечує максимальне завантаження ковша рудою, підвищує продуктивність навантажувально-доставочної техніки та скорочує час відпрацювання блоку, що дозволяє знижити негативний вплив гірського тиску на виробку дніжчя блоку. За результатами проведених досліджень з урахуванням досвіду роботи підприємств Кривбасу рекомендовано технологічну схему до збагачення багатих руд, що дозволяє підвищити якість товарної продукції до світових вимог. Проведені дослідження впливу декарбонації на гірничо металургійну промисловість. Встановлено, що в найближчі 10 років у світі очікується підвищення вимог до якості залізної руди, як одного з факторів зменшення викидів СО2. Доведено необхідність пошуку нових сучасних способів підвищення якості криворізьких залізних руд, можливо, з урахуванням досвіду надзвичайних надсучасних технологій з провідних гірничодобувних підприємств світу, таких як, наприклад, процеси ITMK3, MESFET, Fast Metal та Midrex. На основі виконаних досліджень запропоновані високоефективні новітні технології видобутку багатих залізних руд для різних потужностей рудних покладів, які дозволили удосконалити технологічні засоби управління якістю залізорудної сировини при підземній розробці рудних родовищ. Економічний ефект від запропонованих технологічних рішень складає більш 21 мільйону на рік. Акти впровадження від Ламет Чеська Республіка та Прат Суха Балка, Україна. Доповідь завершена. Дякую за увагу. Дякуємо, Олексій Васильович. І переходимо до обговорення. Запитання до нашого здобувача можна задавати в усній або в письмовій формі.
Тому у нас запитання має, да, кандидат технічних наук доцент Іван Петрович Кушнирів. Будь ласка, Іван Петрович. Доброго дня всім. Дисертаційна робота Почтарова Олексія Васильовича присвячена актуальному питанню удосконалення технологічних засобів управління якістю зернових культур. Питання, Іван Петрович, питання. І я уважно подивився дисертаційну роботу, є всі необхідні виконані вимоги, і хочу задати, але разом з тим по дисертаційній роботі є деякі дискусійні зауваження та питання. Перше питання. До яких умов виконувалось дослідження щодо випуску рудної маси з виявкових одиниць? Там шахта, горизонт, поклад, варіант системи розробки і так далі. Васильовичу. Так, всі питання я вам можу задати. Як вам зручно, будь ласка. Друге питання, яке виникло в мене при розгляді роботи. Для яких умов виконувалось дослідження щодо випуску рудної маси, я вбачаю, чи проводили ви дослідження викривлення світлових на інших шахтах Кривого Рогу, крім шахти Криворізька? Третє питання. Для якої більш детальної інформації приведені у вас по тексту дисертаційної роботи рисунки? Сторінка 54, рисунок 1.12, є такий рисунок, та рисунок 3.7 на сторінці 121, ідентичні рисунки. І четверте питання, яке виникло в мене, на рисунку 4.1, сторінка 139, пропонується розташовувати так звані уловлюючі воронки в породах лежачого боку. А чи розглядав дисертант такі питання, як створення виробок, випуску та доставки роди шляхом трансформації та використання вже існуючого борового горизонту? Дякую. Дякую. Так, на перше питання відповідь. Є така, для родовищ багатих залізних руд Кривбасу мали дослідження. На друге питання. Ні, проводили. До того ж, фізико-механічні властивості криворізьких залізних руд дуже близькі. На третє питання, то згоден сам з вами, згоден. А на четверте питання? Ні. Ні. Все так? Ні. Ви задоволені відповіді? Дякую, я задоволений вашими відповідями на поставлені мої питання щодо дисертаційної роботи. І ще раз дякую вам. Добре. Прошу запитання від рецензента Шепеля Олександра Леонідовича. Доброго дня, вітаю, вельмишановні панове. У мене два питання. Це перше. На листі 8 здобувачем вказано, що величина випилення свердловин залежить від діаметра свердловин, але на рисунку відповідному при побудові залежності діаметр не вказаний або не врахований чомусь. І друге питання за одне. Зазначено, що виникає необхідність на листі 12 збільшення компенсаційного простору до максимально можливих розмірів. Недоцільніше було б порівняти з трапециоподібною формою. Форма більше, розміри компенсаційного простору більше, отже і вилучення чистої руди з компенсаційного простору буде більше. Дякую вам за ці питання. Відповідь на перше питання.
Дослідження виконане для умов Кривбасу, де основний діаметр свердловини 105 мм. На друге питання. Шатрова форма більш стійка, так як відсутна слаба горизонтальна стелина. Ви задоволені? Дякую, задоволені. Задоволені. Добре. Запитання має в нас опонент, доктор технічних наук, старший науковий співробітник Іщенко Костянтин Степанович. Прошу, Костянтин Степанович. Вас не чути. Мікрофон. Вімкніть, будь ласка. Ви мене чуєте? Так, чуємо, будь ласка, питання. Ви хочете, щоб я зачитав свій відгук? Чи як? Ні, запитання. Обговорюємо, так, питання здобувачу, будь ласка. Ну, в мене немає на даний виступ запитання. Я може відгуку немножко остановлюсь на роботі. Якщо ви так не возражаєте, ні? Добре, так? Добре, дякую вам. Тоді в нас запитання є від, мабуть, є, так? Від Валентина Вацлавовича. Всім доброго дня. Хочеться подякувати за виступ дисертанта. Під час доповіді в мене виникло декілька таких запитань. Відбувалося моделювання випуску руди з мертвої зони. Чи зможе пояснити, в яких, можливо, програмних продуктах, чи в чому відбувалося це моделювання мертвої зони? І друге в мене таке запитання до вас. Яким чином ви постійно наголошували на тому, що ви обраховували кількісне габариту? Яким чином обраховувалося, чи за якою методикою обраховувалося ця кількісне габариту під час проведення дослідження? Так, кількісні габариту досліджували на практичних дослідженнях. А й поживали метод інтерпреляції. Емпіричні залежності в даному випадку. Іншими словами, ви регресійний метод використовували в процесі обрахунку. Так. В'яз емпіричної залежності. Дякую, в мене запитань немає. Добре, дякую. Тоді в мене, якщо всі запитали, тоді в мене є ще питання до Олексія Васильовича. Скажіть, будь ласка, яким чином процес випуску відбитої руди через ці бокові лобіючі воронки, він буде впливати і підвищувати саме якість видобутої руди? Ну, за рахунок високої повноти вилучення відбитої руди, природної якості з мертвої зони лежачого блоку покладу. Добре, дякую. Чи є ще в кого запитання до нашого здобувача? Є питання. Будь ласка, прошу представлятися і задавати питання. Кобин Костянтин Михайлович, асистент кафедри підземного розробка, також корисник по балансу. Дисертацію був знайомий на сайті терористичного. Чи не могли б ви підійти ближче і сказати, тому що вас погано чути? Мікрофон просто не уловлює ваше запитання. Павло Костянтин Михайлович, асистент кафедри підземної розробки. Дисертацію я ознайомився на сайті Кривського національного. І виникло таке питання. Робили ви розрахунки орієнтовного викривлення середовини для самохідного обладнання? Практичний аналіз та розрахунки викривлення свердловин було виконано для основного бурового станка Кривбасу НКР 100М, діаметр свердловини 105-110 мм. Добре. Дякую, задоволений, так? Так, задоволений. І ще в кого можна питання? Так, і ще є запитання. Будь ласка. Давайте запитання.
Грищенко Михайло Анатолійович, кафедра підземної розробки родової школи Степопану, стосовно старшої викладачі. І виникло в мене таке до вас запитання. Чи розглядали ви інші форми компенсаційних камер, окрім вертикальної та трикутної? Так, так, в ході досліджень проаналізовано найбільш поширені вертикальні, горизонтальні, похили та комбіновані форми компенсаційних камер. Так, дякую. Задоволені. Чи у вас є питання до здобувача? Немає, дякую. Тоді можемо перейти до відгуків на дисертаційну роботу. Оскільки відгуки були в нас розміщені на сайті університету, вони позитивні, то немає потреби їх зачитувати повністю. Ну, прошу зупинитися безпосередньо на виконанні дисертатом вимог порядку присудження ступеня доктора філософії і більш детально на зауваженнях та побажаннях. Слово у нас надається першому нашому рецензенту Кушнірьову Івану Петровичу. Прошу. Дякую. Робота актуальна, присвячена вдосконаленню технологічних засобів управління якістю залізорудної сварини, і сумніву тут немає у мене. Є наукові положення, які дисертантам обґрунтовані, є висновки, рекомендації, вони достовірні і нові. В роботі є критичне значення представлено. Практичне значення дисертаційної роботи мається. Щодо публікацій та повноти відображення результатів дисертаційної роботи, також не викликає в мене сумніву. Все нормально, за результатами роботи опубліковано багато праць, в тому числі в Скопусі є. Ну, є зауваження по роботі, які я зауваженнями я відповідями, вірніше, на зауваження я задоволеним. Цілком це не впливає на значимість дисертаційної роботи. І як рецензент я вважаю, що за актуальністю розглянутої задачі, науковим рівнем, обсягом досліджень, практичною цінністю отриманих результатів, дисертаційна робота відповідає вимогам. Вважаю, що старьом цієї роботи Олексій Васильович заслуговує на присудження йому наукового ступеня доктора філософії за спеціальності 184 керівництво, галузі знань 18 виробництва та технології. Прошу її колег підтримати мою точку зору щодо присудження дисертанту наукового ступеня. Дякую за увагу. Слово для оголошення відгуку надається другому рецензенту Шепелю Олександру Леонідовичу. Прошу. Дисертація є закінченою науково-прикладною роботою, який шляхом встановлення закономірностей впливу технології відбійки та випуску руки на якість залізорудної сировини при застосуванні самохідної навантаженої доставної техніки розв'язано важливе науково-технічне завдання теоретичного, експериментального та практичного обґрунтування ефективних технологічних засобів очисного видобування залізних руд підземним способом, які забезпечують підвищення якості товарної сировини та її відповідність сучасним вимогам вітчизняних та закордонних металургійних підприємств. Незважаючи на незначні недоліки, слід зазначити, що дисертант володів науковим методом вирішення народно-господарських задач, під час якого інтелектуальний продукт і нові знання перетворюються в конкретні технології. Ось чому наведені недоліки не зменшують наукову і практичну цінність дисертації. Враховуючи актуальність теми дисертаційного дослідження, а також
отримані достовірні наукові результати та враховуючи достатню повноту висвітлення основних положень дисертаційного дослідження в опублікованих працях, а це 10 наукових видань, з них 5 у наукометричних базах даних, один патент, одне у науковому закордонному виданні. Тому вважаю, що представлена дисертаційна робота відповідає вимогам щодо дисертацій на здобуття наукового ступеня доктора філософії за спеціальністю 184 вірництва, а її автор Почтарьов Олексій Васильович заслуговує на присудження наукового ступеня доктора філософії. Дякую. Добре, дякуємо. Так, Довжен. А питання, зауваження в вашому дисертації? Зауваження, це мається на увазі, було декілька зауважень, це два незначних зауваження. Скажу, що це була така необхідність для научності показати розріз за простяганням, де йдеться за формування уловлюючих виробок в породах лежачого боку. Там сказано було за простяганням, а самої такої проєкції не було. Це така більша рекомендація, як зауваження. Здобувачем оформлено один патент на винахід. Це, в принципі, можна тут. Прошу, будь ласка, відповіді на зауваження Олександра Леонідовича. Погоджуєтесь чи ні? Ви погоджуєтесь? Згоден. Добре. Задоволені? Так? Так. Добре, далі. Тоді слово надається нашому першому опоненту, доктору технічних наук, старшому науковому співробітнику Іщенко Костянтину Степановичу. Костянтин Степанович, ви нас чуєте? Вони вас відчувають. Добре, поки в нас Костянтин Степанович приєднається, тоді, мабуть, передамо слово Валентину Вацлавовичу. Ви нас чуєте, Валентин Вацлавович? Добре, будь ласка, тоді оголосіть на дисертацію. Значить, відгук сформований і викладений в публічному доступі. Єдине, що коротко хотілося б зазначити по цій дисертаційній роботі, наступне. Дисертація виконана з повною відповідно до вимог академічної доброчесності. Дисертант набув теоретичних знань, відповідних умінь і навичок та компетентностей, які заслуговують доктора філософії. Разом з тим, окремо, то кількість публікацій повністю відповідає дисертаційній дисертації, вимогам, пред'явленим Міністерством освіти. Що стосується відгуку, то окремо хотілося б наголосити, є певні деякі зауваження, я б їх хочу зараз. Перше зауваження. Чути мене? Чути? Чути мене? Значить, перше зауваження наступне. В першому розділі дисертації доцільно було б представити параметри залізнорудних шахт, в яких можуть бути застосовані результати роботи і які є основою для визначення якісних параметрів видобутку залізних руд. Друге зауваження. На рисунку 2.3 приведено відхилення свердловин від проєктного контуру до 65 градусів, а на рисунку 2.5 вже показано, що свердловини пробурені більше, ніж 65 градусів. Виникає питання, як
використовувати отримані автором емпіричні залежності в даному випадку. Також третє, є таке зауваження, як ви за допомогою МДМ плануєте зменшувати втрати руди на лежачому місці. Четверте, таке як, скажімо, більш по... В розділі 4.2 не відноситься до напряму до підземної розробки родовищ і більше пов'язане зі збагаченням залізної руди для металургійної галузі. Можливо, потрібно його б зменшити в загальному. П'яте таке зауваження. Чи джерела російською мовою дозволено використовувати згідно вимог в дисертаційній роботі. І останнє зауваження. В списку використаних джерел наведено 212 джерел, в той час як в тексті наведено менше. Але разом з тим, незважаючи на зазначені недоліки, хочу зазначити, що Почтаров Олексій Васильович заслуговує на присудження йому наукового ступеня доктора філософії за спеціальністю 184 генетництво в галузі 18 виробництво та технології. Я закінчив. Дякую. Будь ласка, Олексій Васильович, ваші відповіді на зауваження. Добре. Так, на перше питання. Так, згоден. На друге питання. За рахунок екстраполяції представлені функції дозволяють отримати результати за межами відомого діапазону. На третє питання. Ми не досліджували питання зменшення втрат руди в лежачому боці за допомогою НДМ. Не досліджували. На четверте питання. Збагачення є складовою спеціальності гірництва і є важливою частиною комплексного підвищення якості залізорудної сировини згідно з темою дисертації. Ай дослідження. П'яте питання, добре. На п'яте питання академік Малахов, інші українські автори мали статті на російській мові, але це українське видання було, а все російське заборонено. А на шосте питання згоден. Добре, задоволені відповідями, Валентин Васильович? Задоволені, дякую. Добре, дякую. Тоді в нас зв'язок відновився. Ми надаємо слово для оголошення відгуку старшому науковому співробітнику, доктору технічних наук Іщенко Костянтину Степановичу. Прошу. Костянтин Степанович, мікрофон вімкніть. Ми вас не чуємо. Костянтин Степанович, вмикніть, будь ласка, мікрофон, вас не чути. Він не чує. Включив мікрофон. Так, добре. Все, можна працювати, да? Так? Так, так. Чуєте ви мене, так? Да? Так, чую, можна, будь ласка. Доброго дня. Доброго дня, шановні колеги. Дякую вам за можливість поучаствувати в захисті дисертації Почтарьова Олексія Васильовича на тему «Вдосконалення технологічних засобів управління якістю залізосировини при підземній розробці, що надано здобуття наукового ступеня доктора філософії». Я ретельно ознайомився з дисертацією, рефератом і в якості актуальності, як хотів я зазначити, що робота не викликає ніяких зауважень. Вона актуальна, вона потрібна для виробничників. От. Вона виконана згідно програм підтримки наукової діяльності,
університетах і наукових установах по постанові Кабінету міністрів. І згідно тем, які виконують Криворізький національний університет. Що стосується самої роботи, обґрунтованість, наукових положень, висновків і рекомендацій, було виконано, при виконанні цієї роботи виконано комплексний метод, використаний комплексний метод досліджень, аналітичне дослідження напружено-деформованого стану рірського масиву по формуванні компенсаційних камер різноманітної форми та структури. Використано теорії планування експериментів на еквівалентних матеріалів і досвідна промислова перевірка результатів дисертації і їх впровадження в виробництво. Обґрунтованість і достовірність робот не викликає ніяких зауважень, тому що на підтвердження використання апробованих методів і все їх проведення експериментальних досліджень на еквівалентних матеріалах, розходження їх не перевищує 10-15%. Значить, що стосовно теоретично-практичного значення роботи, що наукове значення роботи полягає в теоретичному обґрунтуванні залежності діаметру середнього куска відбитої руди на вихідні габариту при різних кутах перетину шарів рудного покладу від довжини та глибини свердлин і відхилення їх від проєктного контуру. Установлення кореляційних залежностей розподілу та співвідношення величини максимальних напружень гірського тиску при формуванні вертикальної і запропонованої компенсаційної камери шаровидної форми. Також авторам запропоновані шляхи вирішення і розглядання проблеми практичного завдання по удосконаленню технологічних засобів управління якісні залізорудної сировини при підземній розробці залізорудного розрахунку деревних робіт з урахуванням відхилення свердловин від проєктного контуру залежно від довжини свердловини. По результатам дисертаційної роботи розроблена автором методичні рекомендації по вибору та обґрунтуванню з урахуванням відхилення свердловин від контуру відбиваємої рудної залози. По результатам промислових випробувань і впровадження отримано значний економічний ефект в розмірі понад 21 мільйон гривень на рік. Повнота опублікованими, тобто дисертаційна робота повністю розкрита, опубліковані автором майже більше 10 праць, які явилися основою ознайомлення авторів, хто займається цією справою, прозивними роботами при відбитті рудних покладів. І вони широко освідомлені в всіх цих публікаціях. По роботі є деякі зауваження, але вони не являють собі не суттєві і не зменшують загальну значимість результатів роботи і не впливають на її позитивну оцінку. Тому заключення хотів би сказати, що дисертація Олексія Васильовича є закінченою науковою роботою і відповідає повністю вимогам порядку присудження ступеня доктора філософії та складання рішень разової спеціалізованої вченої ради захисту закладу вищої освіти, наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, які затверджено Кабінетом міністрів у 22-му році. Тоді, а її автор Олексій Васильович Постарьов заслуговує присудження йому наукового ступеня доктора філософії за спеціальністю 184 гірництво і в галузі знань 18 виробництво та технології. Дякую за увагу. Добре, дякую. Наталя Юріївна, ви мене чули? Вас чую. У вас немає запитань, да, до здобувача? Костянтин Степанович, запитань до здобувача? Ні, у вас немає? Нема запитань. Добре. Нема запитань. Дякую вам. Добре, дякую.
Тоді, якщо у нас немає більше запитань до здобувача, ми з вами завершили черговий етап процедури захисту дисертації. І відповідно до регламенту нашої роботи, ми маємо ще раз публічно обговорити результати представленого нам дослідження. Тому кожен член разової ради відкрито висловлює свою позицію за присудження або за відмову у присудженні ступеня доктора філософії та бажає взяти участь в обговоренні. Олександр Леонідович. Те, що враховуючи, як ми бачили, досить дисертаційні. Вас дуже погано чути. Застосував практичні знання при виконанні дисертаційного дослідження, досить плідно працював в аспірантурі, навчався і виконав весь план по аспірантурі. І я вважаю, що Олексій Васильович заслуговує на присудження наукового ступеня доктора філософії. За. Іван Петрович Кушнирьов, будь ласка, прийміть участь в обговоренні. Дякую. Я також вважаю, що Почтарьов Олексій Васильович заслуговує присудження йому доктора філософії спеціальності 184 гірництва, галузі знань 18-ї. Ну, чому такий висновок я зробив? Тому що Олексій Васильович внесок є при результаті виконання його роботи в науку, є наукова значимість роботи, практичність роботи є, є економічний ефект впровадження цієї роботи виробництва, це є дуже також позитивним. Наукові публікації, які розкривають сутність виконаної роботи, і я вже казав, що робота актуальна якістю залізорудної сировини, особливо зараз у ринку відносин. Є зауваження, були зауваження, які, на які відповів Олексій Васильович, дякуючи йому. Я згоден з його відповідями на ці зауваження, але вони не знижують цінності роботи цієї. Тому я ще раз підкреслюю, що треба присудити, рекомендую, вірніше, присудити доктора філософії, ступеня доктора філософії з вказаних спеціальностей галузі знань. Ну, я знайомився з дисертаційною роботою в електронному варіанті, ознайомився з працями здобувача, ознайомився, був присутній на захисті самого здобувача, більш детально знайомилися з презентацією, яку виложено. Роботи було зроблено немало в цій дисертаційній роботі. Науковість не викликає сумнівів. Хочеться зазначити, що здобувач повністю виконав вимоги, норми до здобуття доктора філософії за спеціальністю 184 гірництво.
І я буду підтримувати при голосуванні за скажімо, за цю роботу для того, щоб отримав Почтарьов Олексій Васильович доктора філософії. Дякую. А Костянтин Степанович, будь ласка. Ну, поки нас від'єднається зв'язок з Костянтином Степановичем, я скажу декілька слів. Необхідно зазначити, що в нас Олексій Васильович є випускником потужної школи зі спеціальністю гірництва, яка протягом багатьох років випускає у нас провідних спеціалістів, які працюють і в нашому місті, і за кордоном наразі. І приєднуюсь до думки колег, які сказали щодо актуальності роботи, наукової новизни, практичної цінності. Дисертація, зміст, наукові положення повністю відповідають вимогам спеціальності 184 гірництво. Я буду підтримувати цю роботу і голосувати за присудження ступеня доктора філософії. Костянтин Степанович, приєднався? Чути його? Ну, переривається зв'язок. Зараз перезайдемо вже. Хто там є сюди? Нормально. Зв'язок поганий, зачекаємо. Ви свого керівнику дасте, як що? Ну, якщо, ну, дамо, звісно, звісно. Тоді давайте... Поки підключаємо. Так, чи може керівник скаже декілька слів, поки нас Костянтин Степанович об'єднається. Будь ласка. Добре. Я керівник цієї дисертаційної роботи і хочу наголосити, що, по-перше, Почтарьов Олексій Васильович має постійне місце проживання в Словаччині. З 1991 року, вже більше 33 років, працює в словацькій фірмі в Кошиці, Словакії. Вільно володіє словацькою та англійською мовами. Але сфера діяльності у Олексія Васильовича були Криворізькі Руди. Він є також, як ми знаємо, вже співзасновником словацько-українського підприємства. Тому він вивчив і українську мову, що характеризує його відмінні людські якості. А що стосується дисертації, то я хочу сказати, що дисертація є закінченою науково-прикладною роботою, в якій шляхом встановлення закономірності впливу технології відбійки. Ця конференція видна. Задача. Тому я рекомендую дисертацію до захисту і будемо надіятися, що завершимося цю дискусію. Дякую. А ви мене бачите? Це все нормально? Так, чую. Чекаю. Будь ласка, Костянтин Степанович. Висловіть вашу думку. За, проти. Костянтин Степанович, ви нас чуєте? Так, я вас чую. Будь ласка, ваша думка з приводу роботи. Я вас чую, Наталія Юріївна. Я дуже подробно оцінив роботу відгуку. А зовнішнє я хотів би остановитись на моментах, які вирішив у своїй роботі здобувач. Робота дуже глибоко проведена. Тут є і теорія, є і моделювання, є моделювання на еквівалентних матеріалах. Він комплексно підійшов для вирішення цієї проблеми, щоб можна було ефективно провести коригування і розробити методичні рекомендації по проєктуванню, вибору і ґрунтування раціональних параметрів для рудних шахт на глибоких горизонтах. При відбійці руди в блок
випадках. Робота мені дуже сподобалась. Вона відповідає всім основним положенням для дисертації на здобуття наукового ступеня доктора філософії технічних наук. І відповідає всім умовам, які відносяться до дисертацій такого рівня. Я дякую за спілкування, я підтримую цю роботу, і він, здобувач, заслуговує присвоєння йому кваліфікації ученого ступеня доктора філософії технічних наук. Дякую за увагу. Добре, дякую. Ще є бажаючі прийняти участь в обговоренні? Немає. Добре, тоді. Шановні члени разової спеціалізованої вченої ради, вам було розіслано проєкт рішення вченої ради щодо присудження ступеня доктора філософії з галузі знань 18 виробництва та технологій за спеціальністю 184 виробництва Олексію Васильовичу Почтарю. Якщо будуть в когось зауваження, пропозиції, вони обов'язково будуть враховані в остаточній редакції цього документу. Тому поки є пропозиція прийняти проєкт рішення разової спеціалізованої ради за основу. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Добре. У мене деякі є, якщо з вашого дозволу, такі корективи. В проєкту рішення там зазначені ім'я та прізвище. І якщо ви зазначаєте членів комісії ім'я та прізвище, то прізвище зазвичай за новими стандартами пишемо з великими букви. Або ми повністю зазначаємо ім'я, прізвище по батькові, і таким чином воно... Це такі невеличкі редакторські правки. Так, дякую. Внести, якщо з вашого дозволу. Дякуємо за зауваження. Всі ті правки будуть внесені. Ви ознайомитесь з остаточною редакцією, тоді вже... Якщо в нас проголосували всі за, проти немає, проєкт рішення, наголошую ще раз, приймається в нас одноголосно. Шановні члени разової спеціалізованої вченої ради, голосування щодо присудження ступеня доктора філософії згідно пункту 28 порядку присудження ступеня доктора філософії номер 44 проводиться шляхом відкритого голосування. А прошу голосувати. За присудження Почтарьову Олексію Васильовичу ступеня доктора філософії в галузі знань 18 виробництва та технологій за спеціальністю 184 гірниця. Іван Петрович. Так. Цепель Олександр Леонідович. Так. Іщенко Костянтин Степанович. Да, але ж, Наталя Юрівна, в процесі підготовки цього може в робочому порядку, може, які-будь зауваження наших всіх колег? Чи ви оставляєте цей проєкт без змін? Ні, ми будемо враховувати всі зауваження, які я перший раз в цьому столкнувся, тому конкретно нема, але може у колег будуть якісь зауваження, то можна їх включити. Я ж сказала, що ми будемо враховувати всі зауваження, які є у колег. Ви за, Костянтин Степанович? Це, да, якщо це актуально в процесі остаточної підготовки цього рішення разової спецради, то я не буду, так сказати, так сильно настаювати на якісь там зауваження. Тому що я перше з цим моментом сталкуюсь, тому форма немножко не така, як ми готуємо, допустимо, при захисті обичної дисертації на вчену ступінь кандидата наук або доктора наук. Понимаете? Там немножко форма немножко така, ізложення матеріалу. Понимаете? Якщо воно так потрібно, я не буду вважати. Ми врахуємо обов'язково всі побажання і зауваження. Тільки скажіть, будь ласка, ви за, проти? Чи утримались за присудження ступеня доктора філософії? За? За. Добре, дякую. Я за. Наталя Юрійовна, да. Коробійчук Валентин Вацлавович. Будь ласка.
Я за. Руку за. І я, Швагер Наталія Юріївна, голова Ради, підтримую і також голосую за присудження. Отже, на підставі результатів відкритого голосування 5 з 5 членів разової спеціалізованої вченої ради висловились за. Проти немає, утримавшихся також немає. Шановні колеги, дозвольте оголосити рішення разової спеціалізованої вченої ради щодо присудження Почтарову Олексію Васильовичу ступеня доктора філософії з галузі знань 18 та технології за спеціальністю 184 єдиності. Разова спеціалізована вчена рада ухвалила Почтарьова Олексія Васильовича тема удосконалення технологічних засобів управління якістю залізорудної сировини земній розробці, що подана на здобуття ступеня доктора філософії з галузі знань 18 184 гірництво і завершеним самостійним науковим дослідженням та вимогам по підготовці здобувачів вищої освіти, ступеня доктора філософії та доктора наук у закладах вищої освіти наукових установах, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 23 березня 2016 року номер 261 про присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення спеціалізованої вчильної ради закладу вищої освіти наукової установи, присудження ступеня доктора філософії постановою Кабінету міністрів України від 12 січня 2022 року номер 44. Друге. Присудити Почтарьову Олексію Васильовичу доктора філософії з галузі знань виробництва та технологій спеціальністю 184 гірництво. Третє. Рішення разової спеціалізованої вченої ради затвердити. Дозвольте привітати нашого здобувача всім досягненням та надати йому прикінцеве слово. Будь ласка, Олексій Васильович. Шановний голова, шановні члени спеціальної вченої ради присутні, насамперед дозвольте висловити слова подяки на адресу голови та членів спеціалізованої вченої ради за висококваліфікаційні та об'єктивні відгуки, які дозволили виявити недоліки та глибше зрозуміти виконану мною роботу, а також за загальну позитивну оцінку моєї дисертації. По-друге, хотілося висловити щиру вдячність моїм науковим керівникам, пану Ступнику Миколу Івановичу та Калінченка Всеволоду Олександровичу, за допомогу на всіх етапах виконання дисертації. По-третє, дозвольте висловити глибоку вдячність колективу кафедри підземної розробці родовищ корисних копалін Києво-Різького національного університету за увагу, виявлену моєї наукової роботи. На закінчення хотілося висловити щиру вдячність усім присутнім, побажати їм міцного здоров'я, мирного неба, а вельми пекне дякую вам. Дякую за увагу. Дякую, Олексій Васильович. Дякую за роботу всім членам Ради. Бажаю всім здоров'я, натхнення, мирного неба. І засідання спеціалізованої вченої ради оголошується закритим. До побачення.